Підступна атака по Дніпро, 5:30 ранку. Що нового знаємо? Чим збивали ворожу тушку за 300 кілометрів від кордону з Україною? А також розкажемо про те, як потоп перетворює на болото орські землі Оренбурзької області. Тож дочекайтеся про все докладніше за мить. Я Іван Костроба, а це ТСН Онлайн. Масована атака Дніпропетровщини. Росіяни запустили по регіону ракети і шахеди. Частину вдалося збити захисникам неба, але є і влучання. За інформацією від обласної військової адміністрації, внаслідок атаки 7 загиблих, серед них 2 дітей. І ще близько 3 десятків цивільних поранені. Під прицілом були Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, а також Синельникове. Саме там найбільша кількість жертв. Наша Анастасія Невірна докладніше про наслідки російського теракту. Ми зараз на місці ракетного удару по п'ятиповерхівці. У Дніпрі будинок, зведений у 50-х роках минулого століття, дуже сильно пошкоджений. Усередині двору картина ще страшніша. Тут всюди уламки цегли, дощок, шиферу. Під усім цим знаходяться автівки. Мешканців у середину будинку не пускають, так як ще ймовірні обвали конструкцій. Також до обіду продовжували горіти верхні поверхи і палав також дах будинку. Рятувальники боролись з вогнем. Мешканці кажуть, що прокинулись від вибуху. Ракетний удар стався близько 5:30 ранку. І люди кажуть, що намагалися врятуватись самі та врятувати тварин. Ось що розповідають. Перепугались. Поки знайшла собаку, побачила, що ціле. Тряслись руки, тряслись ноги. Він десь забився? Він, так, він запрятався і дрожав весь, сидів. Ну, потім нічого, оцінили обстановку, всі живі, вийшли. Одного спасли, а інший залишився, не знайшли. Побачили, що ракети летять на Дніпро. Ну, і своєчасно встигла вискочити до коридору. Ну, після цього, через кілька хвилин, почула дуже страшний вибух. Все летіло. Стекла, потолок. У Дніпрі двоє людей загинуло. Одна із загиблих – працівниця залізниці. 9 поранених наразі у лікарні у стані середньої тяжкості. Одного прооперували. У них здебільшого перелами, різані рани та забої. Мешканці постраждалого будинку зараз оформлюють усі документи, пишуть заяви до поліції, отримують допомогу. І ось що розповідають про перші секунди після вибуху. Рядом у домі донька була. Коли подзвонила до доньки, донька кричала, що мама, я вмираю. Вона каже, я вмираю, я не можу вийти з квартири. Я почала одягатися, і всі взриви я слышала в квартирі. Дуже страшний. Сразу балкон сорвала, він сюди виходить. От, стекла там посипались. Ця сторона у мене ціла, а та сторона, я навіть не знаю, що там. Ну, ходила, балкона не було вже. 5 загиблих, з них 2 дітей. Внаслідок атаки по Синельниковому ще один 6-річний малюк у вкрай тяжкому стані. Його вдалося реанімувати. За життя хлопчика борються лікарі. Замість будинку, де жила родина, вирва. Мати, що виховувала 3 дітей самотужки, загинула разом із бабусею, старшою донькою та середнім сином. Загалом у місті понівечені півсотні будинків, побито підприємства, десятки жителів поранено. Воно мене присипало. У мене просто мисль була о тому, що ну, Бога вірить, ще що я просила Бога, прославила хранителя, і ногами, просто ногами вигрібала. Я розуміла, в мене ноги свободні були, я ногами вигрібала, і це, ну, вигрібла, от, скільки змогла. А потім вже я розуміла, що я можу вилізти. На місці ракетного удару по Дніпру триває розбір завалів. Найімовірніше, людей сьогодні додому не пустять. Пустять їх туди лише після обстеження конструкцій. Ми ж продовжимо працювати на місці і більше розкажемо вам у наступних випусках. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1. У Києві попрощалися з бійцем 59-ї окремої механізованої бригади і громадським активістом Павлом Петриченком. Відспівували загиблого у Михайлівському соборі. Провести в останню путь воїна прийшли друзі, активісти, колеги. Павло загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині за день до свого дня народження. 16 квітня йому мало виповнитися 32. Петриченко був сержантом, командиром відділення БПЛА, брав участь у звільненні Херсонщини, воював на Авдіївському напрямку. До повномасштабного вторгнення Павло був громадським активістом, учасником Євромайдану і руху «Хто замовив Катю Гандзюк?».
організатором акції на підтримку Стерненка, а також став автором петиції про обмеження роботи онлайн-казино, яка 29 березня набрала понад 26 тисяч голосів. І в березні 22-го року займався розбудовою волонтерського центру Сергія Притули, а вже в квітні доєднався до лав ЗСУ. Поховають воїна на Аскольдовій могилі у Києві. Ваша був гуртував людей навколо себе. У нього це дуже класно вдавалося. У нього було купа друзів. Це насправді втрата як для громадського середовища, так і для всієї держави. Ну, я хочу сказати, що ми за нього там стім. Ну, ми за нього там стім, і ну, безнаказано для Русні це не залишиться. Щонайменше три вибухи пролунали сьогодні вранці в окупованому Маріуполі. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрущенко. За його інформацією, вибухи лунали з боку комбіната Ілліча. Пізніше він повідомив, що влучили по штабу командування одного з батальйонів армії окупантів, що на заводі базувався. Близько півдня в місті знову залунала повітряна тривога. Володимир Зеленський з робочим візитом на Донеччині. Там відвідав поранених 95-ї бригади, провів нараду щодо безпекової ситуації в регіоні, оглянув будівництво фортифікаційних споруд і наголосив, на цьому напрямку має бути зосереджено максимум сил. Лінія оборони, яку зводять на Донеччині, це вогневі споруди, захисні залізобетонні конструкції, траншеї, спостережний пункт та невибухові загородження. Начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін доповів, що наслідки ворожих обстрілів ремонтники ліквідували, щодня ліквідовують, зокрема, до населених пунктів області вже повернули водопостачання, а для забезпечення навчання в регіоні зводять шкільні укриття. Російський бомбардувальник-ракетоносець, який тероризував ракетами Х-22 українські міста, сьогодні зранку підбили наші зенітники за допомогою розвідки. Літак врешті впав у Ставропольському краї за 300 кілометрів від кордону з Україною. Там місцеві і зафільмували момент падіння. Російські пабліки пишуть, що надзвуковий бомбардувальник Ту-22М3 саме повертався з повітряного простору України. Чим саме ЗСУ наздогнали бомбардувальник в повітряних силах, не зізнаються, але кажуть, що це був саме такий боєприпас, яким в лютому вразили літак радіолокаційного виявлення А-50. В результаті збиття, пишуть російські пропагандисти, двоє членів екіпажу літака шпиталізовані, ще один загинув, а четвертий, за різними даними, або загинув, або зник безвісти. Офіційна версія росіян – літак не збили, він впав через технічну несправність. Такі надзвукові ракетоносці в Росії більше не випускають, тож збиття одного – досить чуттєва втрата для ворога. Як заявляють в українській розвідці, одразу після падіння бомбардувальника інший піднятий в повітря стратегічний ракетоносець розвернувся і передумав нести свої ракети в Україну. У повітряних силах сьогоднішню операцію називають унікальною. Маємо коментар з цього приводу речника повітряних сил України Іллі Євлаша. Цей бомбардувальник, він використовувався для обстрілу української території ракетами типу Х-22, які, до речі, сьогодні також ми дві вперше в історії російсько-української війни збили. І певним чином це така нова віха, так, новий етап війни, коли ми вже можемо проводити такі складні операції по збиттю стратегічних бомбардувальників, ну і безпосередньо вже таких ракет, як Х-22. Отже, ЗСУ навчилися збивати стратегічні бомбардувальники ворога і крилаті Х-22. Вітаємо наших захисників з новою віхою у знищенні окупантів. Донатимо і допомагаємо, як можемо. Пишіть свої думки з цього приводу. Палець вгору. Ми продовжуємо. Хотіли зірвати допомогу Україні. У Німеччині арештували двох російських шпигунів, які готували диверсії на військових базах. Підозрювані чоловіки мають подвійне німецько-російське громадянство. Піймали їх на півдні Баварії. Один з них на ім'я Дітер колись належав до збройних формувань самопроголошеної проросійської Донецької Народної Республіки у 2014-2016 роках. А інший Олександр, він допомагав йому в березні 2024 року.
Німецька прокуратура певна, вони контактували з представниками російських спецслужб ще з минулого року і розробляли плани диверсій на американських військових базах, де тренували українських армійців, і які розташовані у самій Німеччині. Зокрема, готували вибухи або підпали. Наразі поліція Німеччини проводить обшуки вдома та на роботі цих чоловіків, а Міністерство закордонних справ у Берліні викликало російського посла на килим для дачі роз'яснень. Як зазначила очільниця відомства Анелена Бербок, вони не дозволять Путіну принести свій терор в їхню країну. У Кремлі ж нині роблять вигляд, що не володіють інформацією щодо ситуації зі шпигунами. Пологи в евакуаційному потязі. Рятуючись від російських обстрілів, 18-річна жителька Донеччини їхала на Рівненщину на 9-му місяці вагітності. Та ще й везла з собою двох котів. Як раптом каже, зрозуміла, почалися перейми. Малюк з'явитися на світ вирішив на півдорозі. І як минули пологи, і як хвостаті мусили самі продовжувати подорож, бо власницю забрали до пологового, Анна Махно розкаже. Вона заспокоює і колише свого новонародженого синочка. 18-річна Христина з Донеччини опинилася на Кіровоградщині випадково, коли прямувала на евакуаційному потязі на Рівненщину. Та в дорозі зрозуміла, настав час народжувати. Провідниця Олена каже, від такої звістки була приголомшена. Вона каже, у мене почались перейми. За цей час, який я працюю, у мене такого ще не було. А почалося усе з того, що вагітна Христина з коханим Олександром вирішили евакуюватися з Донеччини через постійні російські обстріли. З кожним днем, кажуть, ставало все небезпечніше. Друга в гостях був прильот прямо у двір. Сусіди його були поранені, діставали поранених. Вирішили їхати на Рівненщину. Олександр рушив перший, щоб дізнатися, чи приймуть і де Христина зможе народити. До мене підійшов хлопчина молодий і запитав дозволу, що в нього вагітна дружина. Сказали, що приймемо. Свіже повітря, гарні умови проживання. Пологи прогнозували після 25 квітня, тож Христина зібралася в дорогу, якісь речі вже перевіз майбутній тато, інші вислали поштою. Дівчина сіла в евакуаційний потяг з невеликою сумкою та двома котами. Та раптом, каже, почав боліти живіт. Я не розуміла і не хотіла до останнього вірити, що це перейми, що пологи. Все ж таки в потязі, страшно. Потім терпіла, бо переживала за котів. Та коли перейми ставали частішими, все ж повідомила провідницю, що от-от на одного пасажира може стати більше. З нею їхали два котики. Вона хвилювалася, якщо її заберуть у лікарню, що буде з котиками. Ну, ми її заспокоїли. Провідниця пообіцяла приглянути за котами, а Христині залізничники викликали швидку на найближчу станцію в Олександрії на Кіровоградщині. Кажуть, так довго дорога ще ніколи не тягнулася. Мене підпирає і вони хвилюються, дотерпілася я. Багато викликів було від тещі. Я їй телефоную, вона каже, що Христину зняли з потягу. Вона їде народжувати сина. Христину встигли доправити до медзакладу. Народила здорового доношеного хлопчика. Роди пройшли абсолютно нормально. Мама, не дивлячись на її молодий вік, була абсолютно готова до пологів. Вона дуже багато читала про пологи. Я ж приїхала сюди без нічого. Сумки і котики відправили ж далі. Тут мені дали все, що потрібно. Первістка закохані планують назвати Гордій. Очікуємо приїзд цієї мами вже з маленьким українцем. Умови для нормального проживання людей у нас є, тобто є гаряча вода, є туалет в номері. Думаю, що до її приїзду підвеземо ліжечко, візочок. Тато не може дочекатися, коли побачить свого сина. Чим ближче час зустрічі, тим довше йде час. А поки бавить котів Маркіза і Мурку, яких на Рівненщині зустріли волонтери і доправили Олександру. Він каже, пухнасті дуже перенервували через таку самотню подорож. Мурка взагалі нічого не їсть, водичку тільки попила. Ну, Маркіз трішки вже відходить. Христину ж з малюком до коханого Олександра та улюблених котів з пологового планують відпустити вже наступного тижня. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Олена Шворак, Софія Шворак, ТСН 1+1.
Російський потоп набирає обертів і охоплює все більше регіонів. Через високу воду у Курганській області довелося евакуювати 15 тисяч людей. Пік повноводдя очікується вже в найближчі дні. Затоплені у Кургані більше 5 тисяч будинків, знесені переправи, автодороги. Подекуди пересуватися можна лише на човнах. Рівень води у тамтешній річці Тобол наближається до позначків 11 метрів. Це називають рекордом за останні 30 років. В регіоні вже довелося навіть відімкнути дві котельні, і це при тому, що в деяких місцях не розтанув сніг. Паводки дісталися і до Тюменської області. З кожною годиною там стає все небезпечніше. Там евакуювали 1500 осіб. Місцеві намагаються укріпити дамби мішками з піском. Ну і за 10 днів так і не пішла висока вода з Оренбурзької області. Позначки наближаються майже до 9 метрів. За останні два тижні звідти довелося виїхати більше 16,5 тисячам людей. Затоплені стоять десятки тисяч присадибних ділянок, осель, і є проблеми з постачанням чистої води. Тож влада не виключає спалаху епідемій. Червоні, білі, жовті, помаранчеві – мільйони тюльпанів розквітли на одній локації на Волині. Там стартував квітковий фестиваль. Його проводять сьомий рік поспіль. Цьогоріч презентують близько 500 сортів. Фестиваль тюльпанів мав відкритися раніше. Однак завадила холодна погода, не всі бутони встигли розквітнути. Наша Тетяна Хомич була серед перших відвідувачів і з'ясувала, що частина прибутку від вхідних квитків піде на допомогу армійцям. Не поле, а море квітів. Мільйони тюльпанів різних відтінків, кольорів, форм та сортів. І все це на одній локації. Фестиваль квітів відкривають уже в сьоме. Квіти висаджували і під час спалаху коронавірусу, і навіть у рік повномасштабного вторгнення. Зараз певні організатори таке квіткове свято ще важливіше, бо є своєрідною реабілітацією для людей. Сюди відвідувачі приїздять цілими родинами. У нас сьогодні свято, у нас Дарусі 6 місяців, півроку. То їй зробили свято. Так, щоб вона побачила квіточки. Ну це вже радість така якась. Вдохновіння для мене і дійсно реабілітація. Щороку колекція тюльпанів доповнюється новими сортами. І якщо раніше квітами засаджували 3 гектари поля, цьогоріч більше 4. А скільки сортів, сміються, уже й не підрахувати. Говорив сьогодні, що потрібно, мабуть, статиста наймати, щоб знати, скільки у нас тих сортів. Цьогоріч там близько 40 новиночок у нас. Цей тюльпан цікавий тим, що він має дуже вишукану форму букалу. Просто серед поля локації для дітей, а також десятки інсталяцій для цікавих фотосесій. Щороку фестиваль тюльпанів відкривають, щойно розкриваються усі квіти. Частину коштів від продажу вхідних квитків організатори передадуть окремим бригадам ЗСУ. Тюльпанове поле, яке вже тут встигли охрестити Волинською Голландією, буде відкритим ще майже 3 тижні. Тут можна не лише милуватися квітковою красою, але й набиратися сил та енергію. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1. Нашестя змій у столиці скасовуються. Науковці, які спостерігають за плазунами, пояснюють активність змій потеплінням і сезоном спарювання. Ніяких аномальних сплесків чисельності тварин на території Києва і загалом України не фіксують. Проте варто бути обережними. Отруєні гадюки несуть загрозу, а тому не варто їх чіпати. Щороку в Україні стається від 100 до 200 нападів змій на людей. Проте смертельні випадки стаються вкрай рідко. Як правильно себе поводити при зустрічі з плазунами і що робити, якщо змія вас все ж таки вкусила? Відповіді в сюжеті Ігоря Бондаренка. Із косинкою на голові та рюкзаком за плечима Олексій вирушає на полювання вздовж столичного озера Алмазне. Ага, ще й водяний. Ось зараза. Ну це добрий знак. Олексій – герпетолог. Він вивчає плазунів та амфібій. Тому з голими руками кидається на все, що повзає вздовж берега. Ага, да, хороша спроба. Фу! Фу! Де? Це водяний вуж, пояснює науковець, ще років 15 тому в столиці його не було. Проте через потепління клімату мігрував з півдня країни до Києва. Абсолютно безпечний для людини. Бачите, я його тримаю. Найгірше, що він мені міг зробити, він вже зробив. Він мене, перепрошую, об
какав. На території Києва та околицях міста можна побачити лише три види плазунів – гадюку, мідянку та вужа. Отруйна лише гадюка. Вона теж має три підвиди – гадюка звичайна, гадюка нікольська та степова гадюка. Всі вони не мають смертельної отрути. Ускладнення можуть виникнути при алергії чи неправильному наданні медичної допомоги. Якщо вже це трапилось, потрібно знерухомити цю кінцівку, накласти перев'язку, ну, на цю рану, жодних жгутів, жодного відсмоктування цієї отрути. Щороку в Україні фіксують від 100 до 200 випадків укусів змій. Переважно страждають діти, які з цікавості намагаються взяти плазуна на руки. Тварина розцінює це як напад і захищається. Зараза, ну іди сюди. Що, ще один? А, це твій хльопчик. І я так розумію, що ми трохи їм перервали амур. З потеплінням змії виповзають погрітися на сонечко, похарчуватися та знайти собі пару, пояснює герпетолог. А тому навесні на очі людей вони потрапляють частіше. Втім, жодної навали немає. Зміїна навала, зміїна орда. В общем, все це, на щастя, бо, на жаль, для мене, як для герпетолога, неправда. Ніякої навали змій, ніяких нашесть, ніяких аномальних сплесків чисельності, нічого такого не існує. Головне правило при зустрічі зі зміями – не чіпати їх, пояснює науковець. І вони віддячать взаємним ігноруванням. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, ТСН, 1+1. Таким був цей випуск. Тож вже знаєте, змії ігнорувати, ворога не пробачати, донатити на ЗСУ, підтримувати наших воїнів. І тоді і Орськ з орчанами буде в багні, і ворожі тушки на землі. Переможемо!